Доброго ранку, ви дивитесь новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру. Тетяна Плейзор народилося 8 дітей – 5 дівчаток та 3 хлопчики. Найбільша вага дитини – 3 кг 750 грамів, найменша – 2 кг 500 грамів. Сьогодні вночі, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції в області Людмила Чернилевська, у Хмельницькому виявили одного водія, котрий керував авто в стані алкогольного сп'яніння. На службу 102 надійшло 69 викликів. За словами Людмили Чернилевської, більшість з них стосувалися порушення тиші та розпиття алкоголю у недозволених місцях. Патрульні виявили більше 72 випадків порушень правил дорожнього руху. Рятувальники провели роз'яснювальний рейд в селах Розсушанської об'єднаної територіальної громади Хмельницького району. У двох селах МНСники разом із поліцією перевіряли справність пічного опалення в оселях літніх та багатодітних жителів, пояснювали правила користування печами та роздавали листівки з застереженнями не нехтувати правилами безпеки, розповідає провідний фахівець Хмельницького міськрайонного управління ДСНС в області Андрій Білик. Було проведено відпрацювання об'єднаної територіальної громади Росошанської, було відпрацьовано 2 населених пункти. Під час проведення відпрацювання були нагадані правила пожежної безпеки в побуті та під час експлуатації печей. Також були надані практичні рекомендації щодо усунення виявлених недоліків. Соціальна працівниця Розсушанської сільської ради Майя Мельник також брала участь у рейді разом із рятувальниками та поліцією. За її словами, пояснювати правила користування пічного опалення потрібно, щоб запобігти пожежам. Спільно з працівниками ДСНС та поліції було відпрацьовано будинки одиноких, престарілих, багатодітних сімей, тому що була пожежа на Росошанській ОТГ, в станції Скібнево, де були жертви. З цією метою проводяться протипожежні відпрацювання. Під час обходів проводимо інструкцію про пожежну безпеку, допомагаємо в ремонті пічок, котлів, якщо потрібно. 6 художніх та самодіяльних співочих колективів Хмельницького взяли участь у першому фестивалі різдвяних колядок в спортивно-культурному центрі Плоскирів у мікрорайоні Гречани обласного центру. Організаторка фесту Ольга Шевцова каже, запрошували колядувати не лише жителів Гречан. Метою фестивалю є, перш за все, поширення традицій колядування, тобто ми не збираємося оцінювати майстерність учасників, ми просто зібралися, як вшанувати колядки і вшанувати наші українські традиції та, звичайно, прищепити діткам любов до колядування, тому що вони зараз дуже багато якихось таких європейських традицій вони підтримують, а от про наші українські вони, на жаль, забувають. Учасники різдвяного фесту виконували колядки та щедрівки, народні варіанти та в обробці сучасних композиторів. Вокальний ансамбль «Гречаночка» співав 3 колядки. Нова радість стала в місті Вифлеємі. «Спи, Ісусе, спи». Ми будемо співати «Спи, Ісусе, спи». Це моя любима колядочка, яку ми з Марією Іванівною співали тільки вдвох минулий рік. Зараз ми співаємо хором. Це мав бути репертуар колядки, щедрівки. Віталося, якщо це маловідомі композиції, тобто, щоб показати різноманіття нашої культури. Це була остання інформація цього випуску. Більше дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!